Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини. Сьогодні о 7 годині ранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ. Там горів приватний будинок та магазин. Попередньо без постраждалих. На місці працювали екстрені служби. Минулої доби на Слобожанському напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки та Дворічна. На Куп'янському напрямку противник обстріляв Вільшанку, Синьківку, Іванівку, Котлярівку і Табаївку. У Вовчанську Чугуївського району ворожі снаряди впали на територію фізично-оздоровчого комплексу. Пошкоджено ангари. У селищі міського типу Куп'янськ-Возловий внаслідок обстрілу пошкоджено два приватних домоволодіння, господарчі споруди і газогін. У селищі міського типу Дворічна зруйновано дах господарчої будівлі та вибиті вікна у приватному будинку. Близько 11-ї у селі Липці внаслідок артобстрілу поранення отримали двоє людей. Обидва госпіталізовані у середньому стані.